Вітаю усіх постійних глядачів, а також усіх тих, хто дивиться це відео випадково. Ви на острові Скарбів і сьогодні наша традиційна зустріч від суботи до суботи, де ми робимо огляд тих подій, які були на тому тижні, що минає. По-перше, я б хотів би ще повернутися до минулого мого відео, там де я пропонував вам. Відімкнути цей замок для того, щоб відчинити цю скриньку, для того, щоб отримати гроші. Але до цього питання ми ще повернемось наприкінці цього відео. Отже, будь ласка, переглядайте це відео до кінця. Минулого тижня е, срібло продовжувало своє стрімке падіння або, скажімо так, пірнання униз. І зараз е, одна унція срібла коштує трошечки більш ніж 20%. 3 долари за унцію срібла. Це вже менш ніж на 1 долар, ніж, скажімо, тиждень або трошки більше, ніж тиждень тому. Вартість долара США, він укріп, укріпився і зараз він коштує долар США десь приблизно 27 гривень за 1 долар. І цей курс почав стрибати угору. Внаслідок тих дій, які зробила ця наша зелена влада, а не за якимись економічними чинниками, як, наприклад, це здешевшення срібла. Та навіть я хочу зауважити, що навіть е, нафта на ринках також подешевшила. Е, тепер до огляду е, тих подій, що відбувались на сторінці онлайн-замовлення Національного банку. У середу можна було замовити нову е, пам'ятну монету, Гарнізонний храм святих Петра та Павла. На жаль, я цю подію пропустив. Я просто елементарно її просто проспав, прогавив. Тому я це замовлення зробити не зміг. У четвер я таки зробив замовлення, але не іншу монету це рік Тигра. Причому це вперше, після того, як почався, почалась нова серія монет лунного календаря, і вперше ця монета. Крім того, що вона випускалася просто у капсулі, також вона була цього разу е, пропонувалася до продажу як ще і у листівці або там коін-карт, або, скажімо так, сувенірні упаковці, як це е, люблять у нас казати. Отже, я це замовлення зробив і буду чекати, коли я це замовлення зможу отримати. Uh, онлайн-магазин, наш сумнозвісний uh, онлайн-магазин Національного банку України. Він вже не працює місяць. Тобто uh, повідомлення про те, що він зачиняється або зупиняє свою роботу на технічні роботи по переналаштовуванні сервісу оплати, за нас з'явилося ще 31 жовтня. І, і ми вже чекали, що, ну, ну, мабуть, тиждень, ну, мабуть, два. А це вже четвертий тиждень, коли вони ще налаштовують цю нову оплату. І 11 листопада, ні, вибачайте, 4 листопада було повідомлення про те, що вводиться обіг монета пам'ятна, обігова, десантно-штурмові війська. І усі очікували, що того ж самого 11 листопада ця монета буде доступна для замовлення або для покупки у, на сторінці онлайн-магазину, онлайн-кремниці. Але але 10 листопада надійшла інформація про те, що продажу їх не буде. 15 листопада з'явилось повідомлення про те, що вводяться пам'ятні банкноти номіналом 20 та 200 гривень. І ми також сподівалися, що ці банкноти, і дуже багато з моїх підписників, вважали, що їх, якщо... Не встигли придбати або замовити у, на сторінці онлайн замовлення, можна їх буде придбати у онлайн-крамниці. Але такого не сталося, бо 23 листопада е, Національний банк України е, зробив повідомлення про те, що взагалі нічого реалізувати е, на сторінках онлайн-магазину не буде. Тож і е, Національний банк запропонував нам робити замовлення на сторінці онлайн-замовлення. Отже, таким чином. Національний банк продовжує над нами знущатися. Спочатку, тоді, коли вони невдало зробили цей інтернет-магазин, і тепер тоді, коли вони вже місяць налаштовують сервіс оплати, я увесь цей тиждень шукав, де придбати ось цю звичайну пам'ятну монету десантно-штурмові війська України. Ви знаєте, я тоді, коли бачив її на фотографіях або на малюнках, вона мене не дуже привабила, але потім. Тоді, коли я її вже нарешті придбав, я й хочу сказати, що монета дуже і дуже красива, якість карбування надзвичайно висока. Мені дуже-дуже дуже сподобалось. І подивіться, яку мені дали квитанцію. Подивіться, це просто фактична, справжня остаточна квитанція. Чому я попросив цю квитанцію? Тому що мені спочатку запропонували придбати цю. Монету у банку за 15 гривень. Я попросив надати мені квитанцію, мені надали таку квитанцію, і одразу вартість цієї монети вона стала дешевше, і вона мені обійшлася за 11 гривень 50 копійок. Отже, для мене це також трошки дивно, тому що це ну, проста обігова монета, наклад її 1 мільйон, і на що о, додавати ще якусь нумізматичну вартість самому банку мені не зрозуміло. От. Також я увесь цей тиждень шукав, у якому банку, де можна придбати ювілейні банкноти номіналом 20 та 200 гривень. Я відвідував е, різні, різні е, відділення банків у понеділок, середу та п'ятницю. В жодному з них я цих банкнот не знайшов, але ви слідкуєте за тим, що відбувається на онлайн-аукціонах, і там цих банкнот. Понад, навіть понад дуже достатньо. Отже, виявляється, що існує якась задня, задні двері або бокові двері у якомусь банку, або, може, у самому національному банку, там, де ці банкноти, можна буде знайти. Ось такі новини. А тепер про те, що власне, я е, знайшов на цьому тижні. Ну, мені пощастило, цього тижня я знайшов дві монети номіналом 50 копійок 1992 року карбування. Зараз ви бачите їх на своїх екранах, і ті, хто розуміється, одразу почав дивитись на третю гроню, там, де ви бачите, усього всього-навсього три ягідки. Я вам хочу сказати, що це вперше ну, десь за кілька місяців або, може, за півроку, тоді, коли я знайшов е таку монету з е яйками. Також я знайшов монету 1 гривня, звичайно, монета 1 гривня. 2012 року карбування. В ній нічого нема цікавого, вона зовсім ніяка не коштовна, але вона у дуже дуже гарному стані і не соромно покласти собі у колекцію. Ну, Чому? Ну, така от монетка, вона варта свого номіналу, або, ну, може, трошки більше свого номіналу, лише за те, що вона дуже дуже збер... дуже, дуже гарно зберіглась. І у першому, ну, це вже вперше, мабуть, за рік, півтора року, або, мабуть, за два роки, тоді, коли я зміг знайти у обігу, у обігу монети 1 гривня 2015 року, так звані маки, 70 років перемоги. У Великій Вітчизняній війні, ну, яку правильно називати Друга світова війна. Ось така ось цікава знахідка. Також мені е, пощастило також знайти у обігу ось таку банкноту 50 гривень. Це, звичайно, обігова банкнота, яка варта свого номіналу. Але. Це банкноти 2014 року з підписом Кубів. У цій банкноті нема нічого такого цікавого, крім того, що вона дуже і дуже гарно зберігалася, тому що усі кінчики рівні, усі вони гострі, і я вирішив перевірити, що ж у цій банкноті такого. Але я побачив, що тут є серія СС. І для того, щоб дізнатися, чи варта ця банкнота номіналу або більше. Я взяв, розгорнув каталог Максима Загребита, Сергія Яценка, паперові гроші України. Це каталог за 2019 рік. Отже, ми шукаємо, шукаємо відповідний розділ, і ось ми бачимо, що у 2014 році було надруковано ось. Тільки стільки багато цих серій цих банкнот. Ну і я бачу, що у стані Very Fine або Fine вони варте свого е, номіналу. І е, Я знайшов цю серію, але, але я не припинив свої пошуки і вирішив перевірити ще у новому каталозі Максима Загреби та Сергія Яценко, який вийшов не, е, е, влітку цього року. І що я тут побачив, давайте разом подивимось. Ох, вибачайте, ага, ось віно, ось вона. Так, і ось що ми бачимо тут. Значить, Давайте перевіримо тут серію. Ці банкноти почали друкуватися з серії SA і я маю серію S S. І вартість цієї банкноти у стані Very Fine або Fine вже 100 гривень. А якщо вона у стані UNC 200 гривень. До чого я вам це? Я вам це до того, що багато питають, або багато цікавляться, чи варто купувати нові каталоги. Ось на цьому прикладі я вам хочу сказати, що варто купувати кожен каталог, який виходить. Чому? Тому що ви просто будете бачити динаміку, динаміку того, як змінюються ціни на банкноти. Звісно, що реальна ціна цієї банкноти на аукціони буде іншою, вона може бути ну, меншою або навіть більшою. Але для того, щоб отак от швидко дізнатися, чи варто її відкладати, чи варто її залишити у обігу, просто подивіться на зазирніть у цей каталог. І тепер я б хотів повернутись до питання, як відчинити цю скриньку, як відімкнути цей замок. Ну, минуле моє відео подивилось дуже мало, дуже мало о, глядачів, о, десь приблизно 200 глядачів, навіть трошки менше. І, і на жаль, о, ну, були спроби правильно відповісти на це питання, але ніхто не зміг правильно відповісти на це питання. Я просто нагадаю, що це було за питання. Вам я пропонував о, знайти відповідь на загадку, на те. Як відчинити цю скриньку? Тобто, є покупець або ваш друг, або просто якась фірма, у якої ви хочете надіслати гроші? Ну, такі от обігові, звичайні гроші, і як це зробити безпечно? Отже, ваш магазин або ваш знайомий друг він надсилає вам скриньку. Ви відчиняєте цю скриньку і кладете сюди свої гроші. Зачиняєте скриньку і потім замикаєте цю скриньку на замок. І ця скринька замкнена на замок. Ви її надсилаєте е, у магазин або своєму другу, причому цей ключ залишаєте у себе. Е, потім ваш магазин або ваш е, друг, знайомий, будь-хто, він одержує цю скриньку. І питання, як відімкнути цей замок для того, щоб відчинити цю скриньку. І правильна відповідь на це питання. Правильна відповідь на це питання. Я пропоную вам. Другий шанс знайти правильну відповідь на це питання. І вже цього разу, оскільки оскільки вже за тиждень ніхто не зміг знайти правильну відповідь на це питання, я зроблю подвійний подарунок. І е, та особа, яка правильно надасть відповідь на це питання, удержує два конверти. КПД та один карт максимум. О, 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 ні, вибачайте два конверти КПД та два карт максимум різних. Причому за бажанням, чи чистий КПД або надісланий поштою. Ну, надісланий поштою просто має вартість більше. Ось е, такі справи. Е, дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви залишаєте свої відгуки, свої коментарі. Зичу усім вам міцного здоров'я та нумізматичної вдачі. Побачимось за тиждень!